Схоже, принаймні українці не так зрозуміли, Майя. православний священник повернувся з землі, де процвітала цивілізація цього давнього народу. Каже, коли спитав про апокаліпсіс, там теж ні вчені одразу зрозуміли звідки він. А потім пояснили, кінець, якщо б і не став, то ще 12 грудня. Та й те, що ми вважаємо за календар, зовсім не календар. 12 числа зимою в Мексикі вдруг начався літній тропічний шторм. Вот. Небо затянулось тучами, началась очень сильная гроза, фактически все скрылось вот, вот, днем, стало почти как ночью. И вы знаете, я на лицах людей видел ну, небольшую такую панику. Вот то, что в интернете всем нам известно, вот этот значок это не является календарем мая, это больше является артефактом.